В Україні стартував третій тиждень навчання в умовах війни. В 13 областях вже організували дистанційне навчання, повністю призупинене навчання лише у двох областях. Понад 50 тисяч тимчасово внутрішньопереміщених дітей долучилися до навчання у безпечних регіонах, найбільше у Львівській області. В Міністерстві освіти та науки підкреслили, що всі діти отримують документ про завершення навчального року. Школярам будуть зараховані усі отримані оцінки незалежно від форми навчання – очного, дистанційного, екстернату, а також у будь-якому закладі. Складніша ситуація з цьогорічними випускниками 9-х та 11-х класів. Однак міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет зазначив, що це питання вже вирішено. На програму вступу фахового молодшого бакалавра на рівні або на основі базової середньої освіти, тобто 9 класів, або повної загальної середньої освіти на базі 11 класів, ми подаємо безумовно спеціальності за творчим конкурсом. Творчий конкурс є єдиною складовою конкурсного балу, і там, де потрібен талант, талант і буде враховуватись. Всі інші спеціальності, там, де вступ іде на бюджет, буде заява, співбесіда і мотиваційний лист. Спеціальності на контракт ми будемо запрошувати на навчання виключно за заявою та мотиваційним листом. Отже, вища освіта – вступ на основі повної загальної середньої освіти, тобто на базі 11 класів. Спеціальності з творчим конкурсом так само залишається заява, безумовний пріоритет творчого конкурсу та мотиваційний лист.